Четверокурсник Ігор навчається на кафедрі електроенергетики в Дніпровській політехніці. А віднедавна хлопець став поєднувати навчання з роботою, працює за фахом. Каже, навички, здобуті на практиці, безцінні, тому прикладні заняття в університеті не пропускає. Коли на роботі приходиш, смотриш на обладнання, завжди такий вау-ефект, коли воно там працює, там гудить все туди-сюди. Но уже какое-то представление, в том числе базовое какое-то, имеешь об этом, в любом случае, не страшно. Это данные знания по тому, что мы изучаем на парах, особенно на этом курсе. Нам очень понадобится сейчас. При роботі на производстві і в майбутньому тим більше. Інноваційну лабораторію Smart Grid для набуття практичних навичок у виші відкрили тиждень тому. Вона для студентів електротехнічного факультету. Тих звідти не вигнати. Замикайте перший кінцевий вимикач, який бачите, чорненький. Доводьте штангою. Так. І він, на нього треба натиснути. Ні. Так. Пан Морозов. Так. Покажіться, так. Бачите? Увидів. У політехніці кажуть, у них підхід «завчи, склади, забудь» не працює. Студенти ще під час навчання мають зрозуміти базові принципи роботи специфічного обладнання і вміти з ним управлятися. Тому інноваційні лабораторії – гарне доповнення до теоретичних лекцій. Практичні заняття наближають студентів до майбутньої професії та допомагають стати якісними спеціалістами. Тут студенти виконують роботи з практичних занять, вони вивчають обладнання не просто на папірцях, вони мають можливість ним покерувати, вони мають можливість доторкнутися до нього, що важливо. Але в умовах лабораторії, оскільки у реальному житті не завжди до нього може доторкнутися. У реальному житті воно під напругою. В університеті розповідають, практичну лабораторію в одній з аудиторій облаштували місцеві бізнесмени. Роботодавці, до яких після навчання працевлаштовуються студенти політехніки. Таким чином пришвидшується адаптація студента і майбутнього співробітника до умов конкретного роботодавця. Роботодавець отримує ефект, який полягає в тому, що мінімальний термін адаптації працівника, і наш студент, він стає на голову вищим, і він пришвидшує своє якби професійне зростання в умовах, які створюють ці роботодавці. Зараз на електротехнічному факультеті університету діють 7 лабораторій за різними напрямками підготовки студентів. Ще кілька нині монтують. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».